Вітаю вас на каналі «Домашні рецепти» від Наталії Сус. Сьогодні у відео рецепт дуже ніжного, як хмаринка тортика «Поцілунок неба». Також запрошую підписатись на мій канал із дзвоником і з надписом «Усі», щоб бути в курсі усіх новинок каналу. Нам потрібно спекти 2 однакових коржі. Кожен корж буде включати шоколадний бісквіт і білковий прошарок. Для шоколадного бісквіту потрібно збити яйця з цукром і дрібкою солі. Збивати до пишної світлої маси. Змішати борошно, какао, розпушувач. У яєчну масу додаємо холодну воду. Тепер обов'язково просіюємо і вмішуємо декілька етапів сипучі компоненти. Тісто виливаємо у форму, застелену пергаментним папером. Тісто розрівняти. Тепер кладемо бісквіт випікатися на 15 хвилин при 180 градусах. Для білкового прошарку нам потрібно збити білки. Збивати, поступово підсипаючи цукор. В кінці вмішати крохмалі й оцет. Викласти білки на бісквіт і випікати ще 10 хвилин при 170 градусах. Так спекти ще один бісквіт. Для крему жовтки, що залишились, змішати з цукром, кокосовою стружкою і молоком. Довести на вогні до перших бульбашок, постійно помішуючи. Дати остигнути до кімнатної температури. М'яке масло, яке я замінила сепараторними вершками, змішати із заварною масою. За бажанням і за смаком додати 2-3 ложки цукрової пудри.
Крем викласти на перший корж. Накрити другим коржем. Крем можна розділити на дві частини і другою частиною покрити верх торта. Але мені дуже сподобалась роса, що виступила на поверхні білків, тому вирішила не покривати кремом. Крем з маслом буде більш стабільний, ніж мій крем з вершками. Торт залишити в холодильнику на 4-6 годин. Торт «Поцілунок неба» вийшов дуже ніжним, повітряним, невагомим. Нам дуже сподобався. Дякую, що готуєте зі мною, і до нових зустрічей!